О, Соль, вибач, будь ласка, я на хвилинку. Вадим, ходи до мене, потрібно сфотографуватись з тобою. Є, клас, дякую. Буде в мене тепер алібі. Всі люди хочуть, щоб з ними були чесними. Тому сьогодні ми вирішили перевірити, чи допоможуть мені львів'яни моєму недобросовісному вчинку. Дивіться, я просто сказав своїй дівчині, що я гуляю з другом, але я насправді от з іншою дівчиною. Ну, то ви покидьок. Ну, а чому так грубо? Ну, так. Та? Так. Ну, а я думаю, що це нормально. Ви гуляєте з іншою дівчиною. Ну, зрозумієте, там всякі такі просто... Я зараз банду зберу, вам дупу наберу. Я скину її, а чому ні? Ні, ну а чому? Це ж про звичайне фото, я й скажу, що я з тобою тусуюсь. Не хочу брати участь в омані, вибачай. Я зрозумів. Ну точно, ну впевнений, просто дивись, яка вона гарна, я б зараз з нею десь, десь пішов. Ну, ні, ну ні, не можна. Добре, дякую тобі за відповідь. Ну, давай так проти сонця, щоб навпаки сонце. Це? Так по-дружньому. Ей, клас! О, супер. Все, я її скину, ми собі будемо. Все, дякую. Дуже дякую. Йти треба. Так дивись, фоточка, одна секунда. Селфач. Добре, давай. Просто дивись, давай так, щоб від сонця просто. Mm-hmm. Від сонця. Дай так. Ну, посміхнись, ми ж друзі. Клас, все, як тебе звати? Степан. От, Степан, я її скину, я скажу, я зі Степаном тусуюсь. Давай. Все, дуже дякую тобі. Давай, ти ну, я собі далі, ну, давай. Ми собі далі відпочивати ну, підемо. А так з посмішкою, як по-дружньому. Давайте. Є! О, супер. Все, ми собі це далі підемо тусуватись. Дякую вам. Ой. Ну, просто, щоб вона, ну... Не, а чому не можна? Ви спішите чи просто не хочете? Я просто не хочу. Ага, просто не хочете. Ну, добре. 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 Можна? А давай отак, знаєш, щоб на сонце. Ти сховайся, будь ласка. Давай так по-дружньому, там якось лайк, типа, посмішка. О, супер. Все, я її скину. Як тебе звати? Саша. Саша, от я напишу, що я Сашою тусуюсь. Добре? Все, дуже дякую тобі. Гарного дня. Можна. Можна? Ну, не складно, та, тобі? Але так, ну, з посмішкою. Ми ж друзі. Типу, ей, клас! Радий зустрічі. О, супер. Як... Можна? Давай от просто сфотографуємось так, щоб гарно було. Але так, ну, по-дружньому, там, з посмішкою, там. Клас, раді бачити. Зеро ноль. Ну, типу... Надо в масці бути чи без? Ну, я не знаю, я в масці просто, але, ну, я думаю, ми друзі, тобі не обов'язково бути там в масці. Ну, ну, давай просто так, щоб цей... Але з посмішкою, другани ж, ну. Бля, щоб я вмів улибатись, бля. Ну, просто, а чому не хочеш? Ні, ну можете просто хоч пояснити. Я не свічу своїм писком. Ну ладно, тут вроді камер нету, я думав, це взагалі пранк якийсь, давайте. Ні, то який пранк? Ну серйозно, ось дівчина справжня. Без проблем. Ну типу, ось я справжній. Тільки побыстрее у нас. Все, я поняв. А ну давайте такий селфач. Або чекай, або Соля, сфотографуй ти нас. О, давайте так по-дружньому так. Клас, посмішкою. Обніміться. Обніму? Ну так, так. Як думаєш, тепер моя дівчина повірить мені? Як бачимо, більшість людей вирішила мені допомогти. Але чи поступили вони правильно? Вирішувати вам.